Друзі, привіт! Грім на зв'язку. В Південній Кореї зазнав аварії пасажирський літак при посадці в міжнародному аеропорті Муан. З 181 пасажира вижило, на жаль, тільки двоє. Літак приземлився на злітну смугу і не зміг вчасно зупинитися. Виїхав за межі злітної смуги і влетів в бетонну загорожу. Зазнав дуже значних пошкоджень. Достеменно зараз невідомо, що стало причиною авіатрощі, але за попередньою версією це було пошкоджене шасі літака. Також потрібно ще звернути увагу на те, що зараз все частіше Північна Корея подавляє, спуфить супутникову навігацію поряд із кордонами Південної Кореї. Можливо, навіть це було причиною авіатрощі у міжнародному аеропорті Муан. Достеменні причини авіатрощі встановить слідство.